У Тернопільському обласному комунальному спеціалізованому будинку дитини наразі перебуває 42 дітей. Це трохи більше норми. Потрапляють сюди немовлята і виховуються до 6-річного віку. Тому важливо відстежувати перші кроки, перші слова дитини та інші визначні моменти у їхньому житті. У звичайних сім'ях батьки часто ведуть спеціальні альбоми з фотографіями, де описують все це із любов'ю і турботою. Працівники будинку дитини вирішили не позбавляти своїх вихованців такого приємного спогаду. Важливо, щоб ці записи справді були художньо оформлені, а не виглядали як медичні картки. Тому вихователі закладу пропонують небайдужим тернополянам долучитися до написання книжки про історію дитини. Звичайно, в нас ведеться та й біографічні дані про дитину, коли появляється перший зубчик, коли дитина вимовляє перше слово, коли пускає перший свій крок. Але оцяке, щоб це було зафіксовано у стилі такому художньому, щоб колись відкривши дитина отаку книжку прочитала все про себе. Ми хочемо запропонувати всім студентам, благодійникам, волонтерам, які би могли теж долучитися до цієї такої потрібної, на мою думку, справи, і щоб могли допомогти. Отак, хто може, можливо, має такий талант для того, щоб написати таку казочку, написати таке оповідання, щоб просто допомогти оформляти цікаво отакі книжечки про кожну дитинку, яка виховується в будинку дитини. Сам фотоальбом із світлинами та інформацією про дитину вихователі закладу видадуть охочим допомогти. Благодійник зможе за бажанням сам поспілкуватися із дитиною та у вигляді казки чи оповідання оформити книжку про історію життя маленьких вихованців Тернопільського обласного комунального спеціалізованого будинку дитини. Необхідність написання такої книжки виникла після того, як до будинку дитини почали звертатися колишні вихованці із проханням розповісти свою історію життя. Вони хочуть знати, якими були в дитинстві, що з ними було, де вони були, хто з ними був поряд в ті дні, коли вони перебували. І от саме таке, щоб це не був просто фотоальбом чи якась фотографія, ми пояснювали. А от саме така книжечка допоможе їм просто мати про себе якусь згадку, що вони були особистість, що ними хтось цікавився, вони були комусь цікаві, їх любили. Тепер справа за самими тернополянами. Кожен із вас може долучитися до доброї справи.